Весь час в польових умовах живуть бійці Збройних сил України з Тернополя. Устин та Руслан – стрільці. Віктор – стрілець-санітар. Каже, в цієї спеціальності є свої особливості. Вона ділиться більше, коли йде якийсь наступ або цей, то санітар йде в певній черзі. По наступу, наприклад, там умовно, він зразу, якщо є якісь в когось поранення, то він перший йде на допомогу. Хлопці весь час знаходяться в польових умовах. Розповідають, усі окопи та бліндажі облаштовували власноруч. Тут є навіть невелика кухня. Нині чекають на буржуйки, які їм мають привезти. Двері можна зробити в бліндажі карематом, тут закріпити, зробити такі невеличкі двері. Протягу сильного немає і тоді, в принципі, ну, нормальні, з нормальним спальником, в принципі, і так, так. Зараз усього вистачає, але ситуація весь час змінюється. І передбачити майбутнє неможливо. Однак хлопці впевнені в одному – перемога буде за Україною. Перемога, звісно, буде за нами. Правда, шкода, бо дуже багато людей гине. І, як то кажуть, у нас така еліта тих людей розумних, щирих, добрячих, розумієте. Але то є війна і це є біда, яка, кажемо, ну, застала нас зненацька, і ну, ми мусимо боротити всю нашу свободу і віру нашу, бо ну, як ми зараз цього не зробимо, то ми будемо в ярмі, напевне, все наше життя. Після перемоги захисники спочатку планують відпочити, а потім допомагати відбудовувати Україну. Карина Галунова, Владислав Киящук, Суспільне новини, Запоріжжя.